Це є російський БТР-82А на базі звичайного БТР-80, який є пережитком «Совка», але з новим модулем. Ну як новим? Відносно новим. Сама машина 2014 року випуску, тобто відносно нова. Дісталася вона нам в якості трофея. Бо от, якщо ви звернете увагу, то машина от по цей рівень сиділа в болоті. Тобто русики її просто, вона в них зарилася, приїхав трактор витягувати, загубили трактор, приїхав крас, загубили крас. І там от спереду, пройдемте зі мною, от наслідки того, як дурні русики витягували цю машину. От, вухо відірвали. Відірвали вухо, коли витягували. Дісталася вона нам в такому стані, як зараз, єдине, що не їздила. Бо русики, щоб, ну, типу, по старій схемі, і сам не гам, і другому не дам, кинули гранату на місце механіка водія, і воно там просто поперебивало трубки гідравлічні, то сьо, п'яте, десяте, і машина була небоєздатна. Але через 2 місяці я і мій механік водій Серега, ми її поставили на впевнений бойовий хід, і вона зараз їздить, стріляє і захищає наші землі. Як доказ того, що це російська техніка, то тут на раціях ще навіть позберігалися пломби. Ну от, дана пломба, тут на ній написано ФСБ Росії. От. Тикен. Осколками побитий. От тут ще також сліди від осколків. От сліди від осколків. Це від тої гранати, яку русські кинули на місце механіка водія. Та це, я ж кажу, це пережиток Совка. Просто модуль. Ми виїжджали стріляти, то на відстані 1.5 кілометра, ти от дивишся, і воно куди прицілився, туди і полетіло. І все. Гармата дуже точна. Принцип оце, так як стоять у нас 2А42 на машинах БМП-2, то там сама гармата, вона жорстко зафіксована, і коли стріляєш, то вся машина дергається, і точність стрільби падає. А тут ствол сам відкатується взад-вперед, і точність виростає, але страждає скорострільність. Ходіть, я вам покажу робоче місце оператора-навідника. Робоче місце оператора-навідника. Тобто тут стоїть сам пульт управління стабілізатором, так як ця машина є. Гармата є стабілізована в 2 плоскостях, тобто вертикаль і горизонталь. І за допомогою цього пульта, ану, включи цей, запусти дізеля. І закрий люки. Зараз я вам покажу, як воно працює. Зараз 2 секунди розкрутяться гіротахометри, щоб можна було, щоб я вам міг показати, як працює сам стабілізатор. От. Засвітилися. Неабияким плюсом даної машини є те, що саме управління, сам принцип роботи гармати, воно все є дуже просте, і як показує практика, якщо людина зацікавлена, то вона за, грубо кажучи, тиждень часу освоїть це все, бо я за фахом не є навідник, але, як то кажуть, війна на дворі і біда навчить. І прийшлося навчатися дуже і дуже швидко цьому славетному ремеслу оператора-навідника.